Більше про ситуацію на фронті за минулу добу розповість речник Генерального штабу Андрій Ковальов. Він з нами наживо. Андрію, вітаю, тож вам слово. Доброго ранку, Оресте. Слава Україні! Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Бахмутському, Мелітопольському та Бердянському напрямках. Мають успіх, закріплюються на досягнутих рубежах, завдають вогневого ураження артилерією по виявлених цілях противника. Здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. Ворог чинить потужний опір, здійснює переміщення підрозділів та військ. Активно застосовує свої резерви. На Бахмутському напрямку наші війська продовжують вести наступальні дії північніше та південніше міста Бахмут. На напрямку Біла гора-Андріївка мали успіх, закріплюються на досягнутих рубежах. Сили оборони України продовжують стримувати наступ російських військ на Куп'янському, Лиманському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Російські окупанти активно застосовують тут свої резерви, зазнають значних втрат. Тут тривають важкі бої, протягом доби відбулось 30 бойових зіткнень. Наші воїни стійко відбили усі атаки ворога. Сьогодні вночі Російська Федерація завдала чергового ракетного та авіаційного удару іранськими ударними БПЛА «Шахет-136-131» по Україні. Подробиці цього теракту наразі уточнюються. Також за минулу добу ворог завдав 50 авіаційних ударів та здійснив близько 52 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. На жаль, є загиблі та поранені цивільні люди, серед яких діти. Руйнувань зазнали житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Андрію, дякую вам за інформацію. Андрій Ковальов, речник Генерального штабу Збройних сил України, розповів про ситуацію на фронті за минулу добу.